Це вже шостий рік і 71-ша ціль у списку. Цього року рекордна кількість. Ясно. А коли наступна? Ні. Якийсь час я не працюватиму. Цього року було забагато. Хіба ж не крутезно, Джакеле? Усього рік працюю, а вже закохалася. Я зроблю з тебе ідеального хлопця, тому не вбивай. Ось, ти цілий? Це носовичок. Візьмеш? Мої очі!